Це представники Інституту культурної спадщини на історичному центрі у Межибужі. Вони досліджують могилу генерала Орановського, розповідає заступник директора з питань охорони культурної спадщини Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв Сергій Шпаковський. Ми зараз проводимо натурні обстеження давнього католицького цвинтаря. Ось тут є могила такого військового генерала Орановського, який залишив після себе очерк історичний опису містечка Меджибужа. І відповідно ми будемо пропонувати цю могилу з пам'ятником як до постановки на облік, як об'єкт історії. Член групи розробки історико-архітектурного плану Меджибужа Володимир Засітарський каже, при дослідженні встановили, що місто частково перебудоване. В центральній частині міста ще залишилась історична забудова, вже її небагато. Бо приватні садиби дуже багато перебудовані. Науковий керівник проєкту Людмила Томілович каже, що історико-архітектурний опорний план для населених пунктів, як Меджибіж, що внесені до переліку історичних, є обов'язковою документацією. На ньому позначаються пам'ятки, значна історична забудова, рядова історична забудова. Подекуди те, чого вже немає, місця втрачених споруд, щоб зрозуміти, яке було місто, яка була його архітектурно-просторова композиція, де розташовувалися історичні цвинтарі, де проходили лінії укріплень, щоб розуміти, які були межі стародавнього міста і де велика наявність виявлення архітектурних решток, археологічних решток. Так, до прикладу, на історичній пам'ятці 16 століття єврейському кладовищі з могилою Белшемтова проповідника хасидизму спеціалістами зафіксовано порушення, розповідає Сергій Шпаковський. Позаду мене давні мацеї, які, бачите, піддалися таким самовільним ремонтно-реставраційним роботам, замальовані, зафарбовані, заштукатурені на власний смак і розсуд саме людьми, які користуються цим кладовищем хасидами. І це є такою, скажімо, необхідною документацією для тих, хто проєктує генеральний план міста для того, щоб зрозуміти, наприклад, деяку висотність можна давати, щоб не порушити існуючу архітектурно-просторову композицію, щоб, наприклад, не запроектувати там промислові підприємства чи громадські будівлі, там, наприклад, на археологічних пам'ятках, зокрема на курганах. Потрібно для людей. Тобто, навіть зробити реконструкцію можна робити, а щось капітальне будувати, треба генеральний план. А щоб був генеральний план, таке містечко, як Меджибіж, повинно мати історико-опорний план. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному, Хмельниччина.